музей, про який почали говорити ще минулої зими, набуває реальних рис. На засіданні профільної комісії затвердили дизайн-концепцію музею історії Старого Чернігова. Облаштують його на валу у приміщенні колишньої поштової станції по вулиці Музейна 8. Главный экспозиционный зал будет находиться на втором этаже. Правильно было сразу определено трехчастное деление экспозиции, вот, и где должны были представлены три исторических периода. Это давнерусский период, казацкий период и имперский период. Первый этаж, ну, разумеется, вестибюль. Санузлы остаются на том же месте. Я просто потом, объект маленький, я просто прокомментирую. Санузлы там, где были, они там же остаются. Здесь есть возможность организации примечений для науковых спиробитников. Вот. И оставшиеся два небольших зала – это все-таки залы для сменных экспозиций. За словами архітектора, запропонована концепція найбільш вдала для такого невеликого приміщення. Усередині переважатимуть сучасні мультимедійні технології, тут розмістять картографічні матеріали у вигляді схем, архітектурні об'єкти у вигляді макетів. До того ж, у музеї планують облаштувати невеличке кафе. Міського голову, який був присутній на засіданні, майже усе з побаченого влаштувало, окрім назви майбутнього музею. Музей історії Старого Чернігова. А у нас есть несколько Чернігова, то есть есть старые, есть новые, они в разных местах, и мы полагаем, что это один город. Вот это слово «старое», оно действительно нужно. Обмежується початком Української революції. Кто там не сказал это? Ну, где є тлумачення слово «старе», что оно обмежується межами Української революції? Ну, таке тлумачення, звісно, що ми не знайдемо, але ми вважаємо, що це найбільш коректне і оптимальне сполучення в назві. Але слово не гарне. Оскільки, якщо ми говоримо, прибираємо старого і музей історії Чернігова, тоді треба буде пояснювати, чому ця історія обмежується початком ХХ століття. Зрештою, історики дослухались до авторитетної думки градоначальника. Слово «старий» таки прибрали з назви. Що стосується приміщення, то якийсь час будівлею користувався банк, тому підвальні площі забетоновані. Через це на стінах процвітає пліснява. Попереду серйозні будівельні роботи. Фінансуватимуть проєкт із міського бюджету. Мер Чернігова прогнозує, якщо почати активно займатися музеєм, наприкінці 2020 року він відчинить двері для відвідувачів.